земля не для місцевих, звернення без уваги, канцерогени в повітря та кубок для найсильніших. Про це все сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску програми дивіться про таке. Декларації для всіх. Як громадяни звітуватимуть про доходи? Земельний дерибан. Як прослідковуються корупційні схеми? Шини на дорозі. Питання багатостраждальної об'їзної. Протипаводкові програми. Небезпека підйому води. Змагання сильних. Міжнародний турнір з греко-римської боротьби. Діряві дахи. Куди витікають людські гроші? Небезпечне спалення. Канцерогени в повітря від спаленого листя. Про це все та набагато більше дивіться далі. Ну а питання підняття мінімальних заробітних плат викликало хвилю дискусій. Чи не призведе до інфляції та переходу економіки в тінь? Прем'єр Володимир Гройсман таки розповів на цьому тижні, де візьме кошти на підвищення мінімалки. Прем'єр-міністр України запевнив, що в бюджеті є кошти для підвищення мінімальної зарплати з нового року, і це не призведе до інфляції. За словами посадовця, ми вперше за багато років приймаємо рішення, яке дозволить прирівняти мінімальну заробітну плату від 3200 гривень до реального прожиткового мінімуму. І це крок, який ми робимо для подолання бідності в нашій країні, про це заявив прем'єр Гройсман. Він зазначив, що в Україні один з найнижчих рівнів мінімалок серед країн пострадянського простору. Гроші ці в економіці є, і жодного тиску на різні сектори не відбудеться, наголосив прем'єр. Також запевнив, що є достатньо інструментів для того, аби забезпечити економічне зростання. Сподівається на підтримку парламенту. Прем'єр Гройсман також нагадав, що з 1 грудня влада також підвищує мінімальну пенсію. Закарпаття перевиконало планові показники надходжень до місцевих бюджетів за 10 місяців поточного року. Станом на 1 листопада цього року всі райони області перевиконали показники доходів фондів місцевих бюджетів. Загальний відсоток перевиконання по області становить 110. Лідерами перевиконання серед районів є Воловецький, Тячівський, Виноградівський та Мукачівський. Серед міст обласного підпорядкування найкраще бюджети виконали Чоп, Берегово, Ужгород і Хуст. Аутсайдерами цього виконання по населених пунктах є Бадалово Бараївського району, село Тюшка Міжгірського району, Новоселиця Виноградівського, Лоза Іршавського, Ірлява Ужгородського району. Дві територіальні об'єднані громади, які діють в області, Тячівська та Вільховецька, також бюджет перевиконали. Ну і схоже, що реформа електронного декларування на чиновниках не закінчиться. Національна агенція запобігання корупції планує ввести нульове декларування доходів для пересічних громадян. Хоча голова Ради реформ допоки сам не знає, які це буде мати наслідки. Наші журналісти поспілкувалися з експертами щодо такого нововведення, а також спитали думки самих громадян. Тетяна Легеза розкаже більше. Безпрецедентним рівнем публічності назвав декларації чиновників секретар Національної ради реформ Дмитро Шимків. У цей же час додав, що важливою частиною реформи є нульові декларації для усіх громадян. Політологи вважають, що уряд таким чином хоче збільшити базу оподаткування, тому є велика ймовірність того, що ця ідея буде реалізована. Однак не виключають і той факт, що такі дії можуть викликати шквал обурення серед населення. Адже у декларації доведеться фіксувати усі доходи, у тому числі і тіньові. Такий приклад. Є вчителі, які, скажімо, підробляють репетиторство. Так? Ці доходи вони змушені будуть декларувати. Так, є, наприклад, інші люди, які підробляють, скажімо, перекладами, є люди, які займаються іншими видами діяльності. В принципі, вони ж не декларують ці доходи. Та офіційно вони вважаються безробітними, офіційно вони не мають доходів. Якщо вони змушені будуть задекларувати ці свої доходи, то відповідно вони з них змушені будуть і платити податки. Так? А звичайно, що багатьом це, скажімо, не буде подобатися. Водночас експерти додають, що для економіки країни загалом подібна реформа радше плюс, аніж мінус. Зрештою, те, що у нас сьогодні реформа, у Європі давно стиль життя. В принципі, зважайте на те, що в багатьох країнах світу це є обов'язкове декларування. Крім того, скажімо, в більшості країн світу не можна там, скажімо, купляти дорогі речі за готівку, або відповідно це все має бути підтверджене доходами. Таким чином, при прийнятті цієї реформи доходи доведеться декларувати усім, хто є самозайнятими, та тим, хто виїжджає на постійне місце проживання за кордон, а також тому, хто має декілька джерел доходів. Те особи, які отримують джерела з декількох відповідних джерел, наприклад, заробітна плата, але з умови, якщо відповідно за базовий місяць перевищує 10 мінімальних розмірів заробітних плат. А четверте – це фізичні особи-іноземці, які стали на облік як самозайняті
працівники. А п'яте – це фізичні особи, які отримали відповідний дохід, але відповідно при отриманні цього доходу не провели його оподаткування. І фізичні особи, які отримали дохід від інших фізичних осіб, які не є податковими агентами. Громадян така перспектива не лякає. Як от пані Тетяну, яка є держслужбовцем уже 3 роки, а в юриспруденції усі 12. Жінка твердить, щороку декларує свої доходи, і такі реформи не викликають у неї занепокоєння. Навпаки, впевнена, що це підніме країну на вищий щабель в економіці та дозволить чистими увійти в Європу. Мені зараз не треба е-декларацію заповнювати, але я знаю, що за 16-й рік, 2016, у березні, я маю подати. Якщо це буде е-декларація, я з задоволенням. Потрібно, а чому ні? А що мені скривати або іншим? Європа чекає, не тільки держава. Держава – це ми, це народ. Якщо ми хочемо нормально жити і війти в Європу, то треба себе трошечки обілити хоча б. Такої ж думки і більшість інших опитаних нами громадян. Обов'язково. Це як-то стимулює чоловіка і контролює його доходи реальні і показує, куди ж діваються ці гроші, розходи. Тобто, законом порядку це має бути функціонувати в рамках любой цивілізованої держави, в тому числі і України. Хай спочатку з чиновниками розберуться, з їхніми е-декларуваннями, а потім вже беруться за громадян. Я не впевнений, що це потрібно робити для громадян, для депутатів це в першу чергу було потрібно. Хоча, зрештою, а що приховувати? Я думаю, спокійно це можуть зробити всі. Я сподіваюся, що в сенсі прозорості це додасть плюсів, однозначно. В сенсі прозорості, в сенсі, я не знаю, якоїсь громадянської довіри. От це те, що би мало вивести, напевно, країну на вищий рівень, да, політичної культури. Але з іншого боку, оця ця інформація, яка до нас долинає, да, от всі ці мільйони, які фігурують в цих деклараціях, вони пробуджують у суспільстві злість. Тому, з іншого боку, це може мати негативні наслідки, як на мене. Саме от зі слів фінансиста Оксани Маркеєвої, подібні реформи дають змогу виводити корупціонерів на чисту воду. Себто краще самому задекларувати зміну фінансового стану, ніж це виявлять при перевірці. От, наприклад, журналіст Лещенко купив квартиру, задекларував, мій стан змінився, каже. Задекларував таку купівлю. Хтось там продав автомобіль? Задекларував. Хтось отримав спадщину? Протягом 10 днів задекларував. Але якщо ви задекларувалися, це вже вам великий плюс. Але якщо ми самі не йдемо, буде погано. Якщо особа ігнорує декларування, їй світить ніщо інше, як кримінальна відповідальність. А це штраф до 3 неоподаткованих мінімумів доходів чи 2 роки обмеження та до 3 років позбавлення волі. Дії закарпатської митниці визнані незаконними. Львівський окружний адміністративний суд визнав протиправну діяльність закарпатської митниці, яка затримала 27 вагонів з деревиною зі Львівщини у травні цього року. Також суд зобов'язав закарпатську митницю завершити митні формальності щодо пропуску цих вагонів через митний кордон України. Суд врахував низку фактів щодо порушення законодавства закарпатською митницею. Зокрема, такі протиправні дії було вчинено на підставі розпорядження голови Закарпатської облдержадміністрації Геннадія Москаля від 13 травня цього року про заборону експорту деревини паливної в Закарпатській області довжиною більше 1 метра. Однак в серпні цього року іншим своїм розпорядженням від 18 серпня голова Закарпатської ОДА скасував цю заборону. Тим часом Закарпаття лідирує в списку незаконних рубок лісу. Станом на 1 жовтня поточного року 530 ділянок загальною площею 774 гектари суцільних рубок лісів не збігаються по конфігурації та містоположенню з нормативними вирубками. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Тарас Кутовий. В Закарпатській області фактично на базі цієї роботи ми визначили 871 ділянку фактичних суцільних вирубок лісів загальною площею 2112,49 гектарів. Санітарні рубки здійснюються лише за участі громадськості, здійснюються лише за участі органів місцевого самоврядування. Вони так само відображаються на сайті, і це здійснюється лише у ситуації стихійного лиха, ситуації всихання або в ситуації пожежі. Відповідні дані були озвучені на засіданні Кабінету міністрів. Найбільша кількість ділянок суцільної фактичної вирубки лісів в Закарпатській області, які не збігаються з нормативними вирубками лісів, виявлено у Мукачівському лісгоспі. 112 ділянок загальною площею 128 гектарів.
Прокуратура направила до суду обвинувальний акт стосовно групи осіб, які підозрюються у підроблянні документів щодо походження незаконно зрубаного лісу, який, в свою чергу, переправили до країн Європи. Як повідомили в правоохоронних органах, в справі підозрюють посадових осіб державних лісових та мисливських господарств, зареєстрованих на території Закарпаття, які і організували схеми порубок деревини без дозвільних документів. Саме під час реалізації цих підроблених документів спільними діями прокуратури та Служби безпеки України вдалося виявити злочинне угруповання. Вони підробляли товарно-транспортні накладні, документи про походження деревини. І ці документи реалізовували вже приватним підприємцям з числа закарпатців. Приватні підприємці купляли ці документи про походження деревини, про те, що нібито ця деревина офіційно зрубана в тих мисливських господарствах, лісообробних господарствах і лісогосподарських підприємствах. І потім в подальшому цю деревину вже по цих підроблених накладних і товаросупровідних документах вивозили за кордон в країни Євросоюзу. Варто додати, серед затриманих також фігурує син керівника одного з держлісгоспів. Наразі всі матеріали направлені до суду, який і має поставити остаточну крапку. Якщо вина підозрюваних буде доведена, їм загрожує позбавлення волі до 3 років. До редакції М-студіо звернулася громада села Сільце, що на Іршавщині. Обурені вони дерибаном землі. Кажуть, що ділянки, які вони отримали в користування ще в 90-х роках, виявилися у приватній власності інших людей, більше того, не місцевих. У сільській та районній раді про проблему знають, але кажуть, змінити нічого не можуть, лише у випадку судового втручання. У всьому звинувачують Держгеокадастр. Кажуть, там без погодження та відома громади сільські землі роздали. Ірина Ковальчук з подробицями історії далі. Понад 15 потерпілих селян від дерибану землі зустріли знімальну групу біля сілецької сільради. Ділянка отримана приблизно десь 91-92 роки. Ми робили туди ще в колгози, колгоз існував, ми робили в колгозі. От то нам, бо в мене лише 7 сотин разом з хатою. Якщо від мене ту землю заберуть, в мене залишиться хлів і хата, більше нічого. У мене, наприклад, 5 дітей, ми живемо з землі. Фактично ми живемо. Якщо заберуть у нас у ті соти, з чого ми будемо жити? Зарплата, яка тепер зарплата у нас? Чого кусь чужися мають на нас наживати? Виявилося, земельні ділянки люди не приватизували. Кажуть, не мали можливості, тому що дорого. Як ото виходить у нашій державі? Що за безпорядки тоді такі наші земельні дерибани? Акт приватизації, воно по першому питанню, воно дуже дорого стоїть, і людині не виходить приватизувати цю землю. Я коли почув, що від мене забирають землю, яку я 33 роки хуснув, там у мене кукурудза, картопля, пасло, і ще коло мене там дві ділянки, я чую, забрали, з Нигрєва, з других сіл, хто приватизував землю? Ніхто. Нам довели сільська рада, то ми їх ушнували. Тамтешні б'ють на сполох, адже їх ділянки, які обробляють, платять за користування уже понад 25 років, виявляються приватизовані людьми, які не проживають у їхньому населеному пункті. Обурюються, що маючи першочергове право на приватизацію ділянки, їм не надали ним скористатися. Знайшлися серед місцевих і такі, які хотіли приватизувати земельну ділянку. Яким чином вони ту землю дали погодження на неї, якщо від сільської ради було написано відмови, що та земля не є вільною і не мали вони право її дати погодження другим власникам. Я лично подав заяву на приватизацію, поки пішов процес досить таки довгий з приватизацією. Він іде, але поки ми оформили всі документи, оказується, що у нас тих ділянок вже зараз немає. Сільський голова так само знає про проблеми. Навіть показує на карті сайту Держгеокадастру, які ділянки вже приватизовані не місцевими. В лютому, березні місяці почався, я би так сказав, грубо дерибан земельних ділянок. Що саме обідно, що наші жителі, які отримали земельні ділянки у 1991 році в приватну власність під ОСГ, яким було доведено до 50 сотин. Я можу показати, їх дуже чітко видно в кадастровій карті, і видно, як земельні ділянки цих 15 людей, від яких забрали в цьому році землю. Оформилася земля, 4 гектара землі, оформилася на 3 власників. Показав сільський голова і ряд документів, серед яких звернення громадян, рішення сільради про відмову надання дозволів на розроблення документації для приватизації земельних ділянок. Очільник села каже, земельні ділянки забрали без погодження сільської ради. В цьому році у нас вже виділено за межами населеного пункту більше 16 гектарів землі. Без погодження сільської ради. Навіть нас до уваги не беруть цей рік. Пан Цогла дає нашій Шавській
начальник управління Держземкадастру дає погодження, що дані земельні ділянки є вільні. Пан Цогла працював у нас у нашому радгоспі ще у 90-х роках, де був присутній і чітко знав, що ці земельні ділянки виділені нашим жителям села Сільця. Аби з'ясувати причини, звертаємося до начальника районного управління Держгеокадастру Володимира Цогли. Документар я вам не даю. Можете офіційно заявити. Голова районної ради каже, зробити нічого не можуть. Держкомзем області про ці всі нюанси знав, тому що неодноразово був інформований головою сільської ради Кузьмом Віктором Юрійовичем. Але разом з тим, ну, землі роздаються. Але думаю, що ті всі рішення, які вже сьогодні видані на руки, і люди, які там використовували, позбавлені права сьогодні використовувати ту землю законно, навряд ли будуть скасовані, хіба що в судовому порядку. На нараді, яка відбулася минулого тижня у Юршавській РДА, сільські голови обурювалися дерибаном земель у районі. Виділення земельних ділянок за межами населеного пункту, що ви даєте без погодження і на ті заперечення, які я вам лічно надсилав. Що дані земельні ділянки переведені з сільської пасло, а ви їх виділяєте. Буквально за 4 місяці виділено більше 10 гектарів землі. Приймаємо накази головне управління на підставі інформації, яке нам надається територіальним органом Держгеокадастру. Якщо там немає права власності у громадян зареєстрованого, відповідно ці землі рахуються як землі запасу. Якщо ви хочете убезпечити себе від того, щоб ці землі були, ну, наприклад, громадяни звернулися, отримали безоплатну власність, оформляйте їх під пасовище, комунальні підприємства, або розробляйте генплан на ці земельні ділянки, або просто клопочіть про включення цих земельних ділянок в межі населеного пункту. Є й інші нюанси корупційних схем, пов'язаних із земельними ділянками. Це є землями державної власності, розпорядником відповідно є головне управління Держгеокадастру. Виявляється, якщо навіть сільська рада і надає відмову, то чиновники Держгеокадастру до уваги її не беруть. Лист сільської ради, якщо він обґрунтований, як передбачено земельним кодексом, ми не можемо брати за основу. Ні суд не бере за основу, і така от наразі ситуація. Що цікаво, пан Хранюк, який наразі завідує юридичним сектором Держгеокадастру, саме на початку цього року і виконував обов'язки керівника Держгеокадастру. Від займаної посади його усунули після ряду земельних скандалів. Йшлося в тому числі і про незаконну роздачу земель. І повертаючись до законодавства, багато хто не знає, що згідно Конституції та Земельного кодексу України, кожен громадянин України має право приватизувати 6 земельних ділянок різного цільового призначення для ведення власного сільського господарства, садівництва, будівництва та обслуговування житлового будинку, для індивідуального дачного будівництва, для будівництва гаражу та фермерського господарства. Причому законом не обумовлена необхідність отримання земельної ділянки за місцем проживання. Тому отримати свою ділянку землі можна у будь-якій області України, чим і скористалися при приватизації сілецьких земель. Змінити рішення можна лише у судовому порядку. Чому вони повинні звертатися через суд? Скажіть мені, будь ласка. 30 років вони, власники земельних ділянок, вони платили гроші за ці земельні ділянки, щорічно оплачували їх. І ви дали другому, чужому чоловіку з інших сіл даже. Білки, Негрово. Даже ці власники не знають, що, де ця земельна ділянка знаходиться, на яких тепер оформлені земельні ділянки. Ми будемо звертати у правоохоронні органи, бо то є як такова кража. Так, да, вона є в особо крупних розмірах. Я хочу, щоб то наказали люди за то, як то можна взяти чию землю. Люди ж то обробляють більше як 30 років. Зовсім схожа історія в Стеблівці Хуцького району. Земельний дерибан на Закарпатті або замовчують, або кришують на верхах, про це кажуть тамтешні жителі. Після неодноразових мітингів, пікетів та звернень вони таки зуміли повернути собі землі, які Держгеокадастр привласнив та віддав чужим. Нагадаємо, мова про рейдерський захват Стеблівської землі, а це не одна сотня земельних наділів, які використовували селяни під пасовисько, і які в області ще на початку червня хотіли віддати чужим людям. Оскільки громада Стеблівки була проти такого свавілля, почали протестувати. Приїхали і в Ужгород на обласну сесію. Люди висловили своє обурення з приводу зловживань посадовців у земельній сфері на Закарпатті і запевнили усіх чиновників, те, що належить їм по праву, вони не віддадуть, тому боротимуться. Власне, Держгеокадастр на той час вже роздерибанив стеблівські землі, тому якоїсь конкретики люди так і не почули. Від нас хочуть нашу же дідівську землю забрати,
рейдерськими захватами. Я розумію, що то по закону, але тот Богдан Богданович Хранюк мух просто підійшов в село запитатися. Землі тоді не лише поділили, а й вже було видано головним управлінням Держгеокадастру Закарпаття кілька наказів на право володіння землею. Тодішній виконувач обов'язків керівника управління пан Хранюк на засіданні сесії обласної ради сказав, що не може відкликати свої накази. Це зробить лише суд. Попередньо усі прохання селян повернути землю комунальну власність залишалися поза увагою. У відповідь громада отримувала лише відписки як від Держгеокадастру, так і від керівництва області, як цього року, так і торік. Коли люди почули, що на стеблівські землі претендують ті, які живуть у комунальних квартирах, які взагалі ніякого відношення не мають до стеблівки, ніколи не були жителями, мешканцями села, то звичайно, що громада села обурилася, бо у нас земель дуже обмаль. Більше 15 років не виділяються землі під будівництво, а в нас є молоді сім'ї, понад 100 заяв на розгляді у сільській раді, і сільська рада не може надати той шматочок, бодай ті 7 сотин чи 10 сотин під будівництво індивідуальне. А тут люди написали заяви, щоб виділити їм у власність 2 гектари землі. Чому? На наші землі мають зазіхати інші жителі з навколишніх сіл, а мешканцям села нема що виділити. Майже півроку нелегкої боротьби за власні землі таки дали свій результат. Ми нарешті добилися свого. Нам всі землі, які ми хотіли повернути у межі села, у то, щоб жителі села ними користувалися, ми їх відвоювали, можна так сказати. 17 жовтня за третім разом нам на комунальне підприємство дали 170 гектарів, можна так сказати, орієнтовною площею. Ті всі землі, які були накази, які були останні місяці боротьба, ми всі їх повернули. Звісно, не обійшлося без допомоги депутатів різних рівнів та преси. Перші всіляко сприяли у вирішенні земельної проблеми, другі надали їй розголосу. Усі землі, які, на які претендували люди із Хуста, з Рокосова, нам вдалося повернути у власність громади. Зараз робиться проєкт, і врешті-решт ці землі перейдуть у користування комунального підприємства «Господар», тобто у розпорядження сільської ради, громади села. Тож головне управління Держгеокадастру Закарпатській області таки дало дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування. Відтак, проєкт наразі у стадії розробки. У сільраді кажуть, передували цьому перемовини з тими людьми, які за попередніми наказами Держгеокадастру стали власниками землі. Стеблівчани просили нових господарів відмовитися від земель, які від них відібрали. Зрештою, ті пішли їм на зустріч. Крім того, аби повернути землі на теренах села, довелося створити і власне комунальне підприємство та звернутися до суду. Ми подали в суд, тому що щоб далі якісь неподії не продовжалися, щоб суд призупинив ото всі дії. Ми були подали в суд, але нашу були скаргу не задовільнили, щоб призупинити. Але після того, як ми вже були певні домовленості з тими громадянами ЄЗА, щоб вони дійсно внеся відмовляють, ми були заяву відкликали. Були три шляхи – суд, відмова і комунальне підприємство. Після того, як буде розроблено проєкт землеустрою, на нього чекає затвердження. Тож наразі говорити про те, що боротьба за стеблівські землі завершена, зарано. Цілком очевидно, легко корупційні схеми втілювати тому, що тими землями, які за межами сіл чи міст, місцеві громади вже не розпоряджаються. Вони у віданні обласних та київських чиновників, тож корупційні схеми тут проглядаються досить легко. Адже згоду громади, аби роздати землю, апріорі не потрібно. Та згідно закону на неї мають право будь-хто. Однак тому тим і користуються. Запитали наші журналісти і в прокуратурі, чи є порушені кримінальні справи щодо земельних питань. Далі пряма мова. Просимо звертатися з офіційними заявами. Буде внесено відповідно відомості до ЄРДРу. До слова, саме пан Хранюк, про якого йшлося в попередніх сюжетах, і був усунутий з посади за дерибан землі. На його місце призначили ВО Світлану Мельничук. Втім, зловживань не поменшало. До слова, вже не перший місяць Закарпатський Держгеокадастр не має офіційного керівника. Зловживань у цій сфері багато і надалі, і чи не у всіх районах області. З власних джерел нам стало відомо, що свою людину на посаду керівника Держгеокадастру проштовхує депутат обласної ради від опозиційного блоку Олександр Антал.
У 2009-2010 роках він начальник Закарпатської регіональної філії ДП «Центр державного земельного кадастру». У 2012-2014 роках начальник головного управління Держземагентства Закарпатської області. Ну, як неофіційно зазначають люди, причетні до цієї сфери, всі кадрові призначення відбуваються за погодження саме пана Антала. Ну і цікаво, кого підтримуватиме на цю посаду губернатор Закарпаття, адже зловживань у земельній сфері було чимало, як і залишається досі. А на сайті Закарпатської ОДА місце керівника Держгеокадастру вакантний досі. І до інших подій. У Карпатах існує загроза утворення селевих потоків. Про те, що 6-7 листопада на території Закарпатської області та в гірських районах Західної України очікуються дуже сильні дощі та пориви вітру, попереджали синоптики. На цьому тижні у зв'язку з очікуваним пониженням температури повітря на Закарпатті в облдержадміністрації відбулось і засідання обласного антикризового енергетичного штабу. Рівно рік тому осінні паводки нанесли чимало збитків Тячівському та Рахівському районах. Що змінилося за рік? Олександра Балух розкаже більше. Із приходом періоду дощів особливо гостро та актуально для Закарпаття постає питання захисту від осінніх паводків. Минулого року підвищення води у річках Тячівського району наробило немало біди для населення. Були пошкоджені ділянки берегоукріплень на 4 об'єктах – у Руській Мокрій, Калинах, Нересниці та Біловарцях. Наразі роботи вже завершені, каже начальник Тячівського водного господарства Сергій Стойка. Ми мали Руську Мокру, де було знищено більше 300 метрів берегоукріплення. Потім було у нас в Калинах 208 метрів берегоукріплення знищено. В Нересниці було знищено також великий участок, більше 150 метрів берегоукріплення. І розмив дамби був у нас у Біловарцях. На даний момент практично всі першочергові роботи були виконані. Наразі у Тячівському районі є кілька ділянок, які становлять найбільшу загрозу для населених пунктів при можливому паводку. Це Руська Мокра, Ущорна, Дубове, Калини, Ганичі та Вільхівці. Наша знімальна група побувала на кількох об'єктах. Берегоукріплення на окремих ділянках річок потребує відновлення, хоча дещо і вдалося зробити. Наразі ми знаходимося на правобережній водозахисній дамбі в селі Біловарці Тячівського району. Селами Тячівського МОВГ було відновлені тіло дамби. І це знаю, на баритному камені було влаштовані переривні напівзагати для захисту від шкідливої дії води. Відтак ми відправилися до села Калини на лівобережну водозахисну дамбу річки Тересва. Відновлена частково. Ну, із-за нехватки коштів вона не є фактично закріплена тільки в одному місці. Загальна її протяжність становить 208 метрів. Під час паводку відбувся звал водяного потоку на лівобережну дамбу. І дамба не витримала натиску і відбувся перелив. Однак спрогнозувати ймовірність паводку на Закарпатті можливо. В області за кошти Євросоюзу ще 15 років тому створили єдину в Україні автоматизовану інформаційно-вимірювальну систему ТИСА. Завдяки їй працівники водного господарства завжди ознайомлені із рівнем води, ситуацією на річках, при паводках і межових рівнях. При підтримці Євросоюзу були побудовані автоматизовані станції, які контролюють, цілодобово контролюють рівень води в річках. Для цього були не тільки побудовані станції, встановлені вишки, наші ретранслятори, які обслуговують ці наші станції, незалежно від загальних сітей. Ми маємо змогу контролювати високогір'ї, контролювати від самого початку річку, як вона спускається вниз. Пан Сергій каже, їхнє водне господарство має можливість запобігти виходу річок із берегів у разі паводку. Однак поки усе на рівні бажання, поза як кошти на відновлення водозахисних дам не виділяються. Роблять усе, що у їхніх силах, однак цього не вистачає. Силами місцевих органів самоврядування, навіть силами адміністрації, чи обласної, чи районної, дані проблеми ліквідувати просто неможливо. Для цього потрібна державна програма. Тому що програма була колись, програма ТИСА, але ця програма зараз на даний момент була введена в програму «Дніпро» і, на жаль, вона не фінансується. Тому що в попередні роки, в 2015 році, було виділено 200 тисяч гривень на капітальне будівництво по всій Україні.
До того ж, за словами Сергія Стойки, в усіх селах та селищах, де є річки, повинні бути аварійні бригади. Тячівське водне управління дає 2 такі бригади, і закріплені об'єкти на території 2 районів може допомогти, але захистити усі населені пункти у зоні ризику – на жаль. Тому у разі виникнення надзвичайних ситуацій необхідна підтримка і органів місцевого самоврядування. Є населені пункти, які голови сільських рад реагують на ці питання. Тобто є і аварійний запас, присутні і аварійні бригади, і під час надзвичайних ситуацій вони спрацьовують. Але є багато населених пунктів, яких органи місцевого самоврядування ухиляються напряму від своїх прямих обов'язків. Витік річок із берегів загрожує і знесенням дороги у населених пунктах. Особливо гостро ця проблема постає в Ущорній. Пан Сергій каже, із 15 проєктів, які вони підготували на замовлення Закарпатської ОДА, фінансуватися може тільки один, найнебезпечніший. У 500 метрах нижче цього селища у разі паводку можливе повне руйнування дорожнього покриття. Однак водники запевняють, зустріти паводок готові. На базі Тячівського МУВГ повністю укомплектовані аварійні запаси, є необхідні насосні станції і кваліфіковані працівники. Ми вже неодноразово розповідали про аварійний старий кам'яний міст в центрі Берегова, який через проїзд вантажівок руйнується ще більше і будь-якої миті може обвалитися. Тут поруч встановили знаки заборони для проїзду фур, а цього тижня вже й завершать і монтаж габаритних обмежувачів руху. Минулого тижня на вулиці Чернишевського далекобійникам зробили ще один сюрприз. Встановили барикади з шин для вантажівок. Мовляв, ті руйнують дорогу та будинки місцевих. Чи є вихід із ситуації, розкаже Алла Легеза. Проїзд через Берегову для габаритних автівок закритий. Після того, як центральний кам'яний міст визнали аварійним, поруч встановили обмежувальні знаки для водіїв вантажівок. Оскільки і вони не зупиняли кермани чи фур, тут вмонтували обмежувачі для автівок висотою понад 3,5 метрів. Проїзд для вантажівок вагою понад 8 тонн через центр Берегова закритий. На площі Ракоці продовжують встановлювати габаритні обмежувачі. І все для того, аби фури не їздили через 300-річний кам'яний міст, який визнали аварійним. Тепер далекобійникам пропонують їздити в об'їзд через сільце. Але водії не поспішають їздити альтернативним шляхом через Виноградівщину та Іршавщину. І поки монтажні роботи зі встановлення обмежувачів ще тривають, попри заборонні знаки, одні далекобійники їздять через центральний міст, інші ж через вулицю Чернишевського, як казують дорожні знаки. Та й тут на них чекає неприємний сюрприз. Вулицю для вантажівок місцеві жителі перекрили шинами, тож водіям доводиться розвертатися і їхати у зворотному напрямку. Не знаю, там указатель біль направо на за фури. Я не знаю далі, куди їхати. Барикади встановили жителі вулиці Чернишевського, яким увірвався терпець. Вони вимагають, аби тут не їздив вантажний транспорт, адже на стінах будинків з'являються тріщини, а проїзд кожної фури нагадує землетрус. Такі старі будинки, та багато людей жаліється. У нас, допустимо, теж серванти, шкафи і посуда, якщо машина така велика проїжджає, то чути, що дребіжить. Що твориться, аж трясеся, хата трясеся, розумієте? Ми на койках, якщо спимо, то... Труси нами. То невозможно. Ми через пару, я не знаю, рік пройде, то ми останемося без криші над головою. Все дребежить, люстри дребежать, стакани дребежать в сервантах. Нарікають люди і на стан автошляху, що повністю вкритий ямами. Через проїзд великогабаритних автівок руйнується не тільки житлові будинки, а й дорога, що, за словами місцевих, востаннє ремонтувалася у 2004 році. Неодноразово місцеві ремонтували цю дорогу за власний кошт. Люди зверталися зі скаргами і до міської, і до обласної влади, і до автодору, та поки реакції немає. Ми минулу зиму здавали гроші, скидалися, щоб позлатати ці ями якось. Купляли діти, люди гравій, засипали дорогу своїми силами, а тут тобі... Будь ласка. Жителі вулиці кажуть, їх акція протесту безстрокова, і тут барикади будуть до тих пір, поки влада не почне вирішувати проблему із проїздом вантажівок. За словами Берегівського міського голови, це питання на контролі в міській раді вже не перший рік, адже через великий потік габаритних фур споруди у місті руйнуються. Городу потрібно об'єднати, Закарпаттю потрібно це об'єднати, і КПП Лужанка також потребує цього об'єднати для того, щоб відкрити сообщення і для автобусів, і для
переліку вантажних автомобілів. І ця проблема актуальна вже давно. 9 років тому навколо Берегова почали будувати об'їзну дорогу, але проклавши близько 100 метрів, роботи припинили, а землі, де мали прокласти дорогу, вже приватизували. Незрозуміло тільки яким чином. Тепер ділянки мають знову стати державною власністю. Це питання розглядали депутати на позачерговій сесії Берегівської міської ради. Присутні ухвалили рішення про надання дозволу службі автомобільних доріг у Закарпатській області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для будівництва об'їзної дороги міста Берегово та села Астей до міжнародного пункту пропуску Лужанка. Ми зібрали сьогодні позачергову сесію для того, щоб не задержувати роботу той спеціальної групи, яка займається викупом і переоформленням всіх земельних ділянок, які попадають непосередньо під об'їзну дорогу. Депутатів цікавило питання, чи компенсують людям, від яких забиратимуть землі, їх вартість. Пользу міста, извините, таке рішення потрібно приймати. І я думаю, що ті учасники цієї програми, які будуть теряти определені фрагменти, вони будуть отримувати компенсацію. Денежную компенсацию будут получать, и можно будет без суда разрулить эту проблему. Если придется судом регулировать, это будет занимать больше времени и больше средств уйдет на это. Хоч про Берегівську об'їзну не говорив, хіба що лінивий, і чимало столичних можновладців піарилися на тому, що роботи відновлять у найкоротші строки. Представникам влади Угорщини, що пообіцяли виділити кошти на цю дорогу, все ж повірили. Тому й вирішили серйозно взятися за приватизовані землі, відведені колись для об'їзної. Угорщина може надати Україні гроші на будівництво Берегівського об'їзного автошляху. Про це на прес-конференції заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін після зустрічі із міністром зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Країна-сусідка теж зацікавлена у відновленні будівництва цієї дороги, тож в рамках відповідного проекту можуть виділити 50 мільйонів євро. У Берегівській міській раді розраховують на те, що будівництво об'їзної дороги, про яке говорять вже не перший рік, все ж розпочнеться найближчим часом. Кто будет строить, ЧВНГ будут строить или украинские организации, это на сегодняшний день еще неизвестно. Я рассчитываю, что вот этот достаточно серьезный и тяжелый вопрос, долгоиграющий вопрос, который беспокоит нас уже больше 20 лет, как трафик увеличился до беспредельного уровня. Я рассчитываю на то, что на встрече премьеров господина Гройсмана и Орбана Берегово будет на порядку денному будет обсуждаться вопрос нашего объездного, строительства нашей объездной дороги. Мы рассчитываем на то, что объездная реально за 500-800 максимум дней после того, как капсулу заложат, будет построена. А жителям Берегова та далекобійникам залишається тільки сподіватися, що слова політики підтвердять діями, а багатостраждальну об'їзну все ж добудують. Цього тижня історія зі спорудженням реабілітаційного центру для дітей з ураженнями ДЦП на Закарпатті мала продовження. Нагадаю, у Верхній Визниці підприємець прагне побудувати оздоровчий комплекс для дітей з неврологічними захворюваннями. Дві сесії сільської ради вже надали необхідні дозволи. Зробили необхідні документи, дійшли до заключного висновку. Підприємець каже, зіштовхнувся з опором громади села, відтак і депутатів, які тепер просто ігнорують відвідання сесії сільської ради. Про сесію, яка пройшла цього тижня, дивіться далі. Сесія була призначена на 16:00, однак деякі сільські депутати, як і минулого разу, її проігнорували. На сесію не з'явилося... Немає кворуму. 9 депутатів. Сесія не вправі розглядати якісь питання, тому що не є кворуму. Але прийшли жителі села, деякі з яких навіть не орієнтувалися, з приводу якої землі йде мова. Ту ріка, це одно пасло. Це одно пасло, це друге пасло. Це одно пасло, це друге пасло. У мене на гафі, гурі, не говоримо про лози. А. Це може перораму? Оце що червоне. За перораму, за берегом. Відтак, вияснивши, що земля виділена не на пасовищах, як думали селяни, громада однаково залишилась невдоволена. Причина, за їхніми словами, в тому, що не розуміють виділення декількох гектарів одній людині, в той час як жителі населеного пункту не можуть одержати декілька сотин. Коли я просив, та земля була роздана, Михайло Андрійович, та земля була роздана, коли я писав 400 заяв. Коли я писав заяву, та земля була роздана?
По ходу зібрання можна було зрозуміти, що більшість жителів Верхньої Визниці абсолютно не в курсі, що відбувається в їх населеному пункті. Виявляється, ніхто не знає про інвестора, який був декілька місяців тому в селі. Збори села, коли були інвестори тут, і коли хотіли вам... Інвестори? Інвестори? Хто інвестори в вашому місті? Михайло Андрійович, ви бачили інвестора, ви з ним розмовляли? А люди то це був африканець чи іспанець, чи хто, скажіть? Це був іспанець, з переводчиком на іспанській машині приїжджав сюди. А ви одного зібрали? Він запропонував збори села. Не в курсі жителя села, що сільська рада програла вже два суди підприємцеві, а термін апеляції збіг місяць тому. У нас є депутати, яких вибирали. Люди. І дві сесії мені надали цю землю. Дві сесії. А зараз інша сесія, я дозвіл не дасть. А я подав в прокуратуру. Ну і подавай. Не буде? А ми будемо давати у судовому порядку. Як дії нашого голови, так і дії наших депутатів. Ні. А ми питань нема. У нас судова система, Питань нема. Ми будемо з вами судитись. Ви вже два суди програли, ви то знаєте? Ні, ми не програли. Не програли? Ні, ми не програли. Що ви говорите? Хто то ми? Михайло Андрійович, ми програли два суди. А хто то ви? Михайло Андрійович, ви програли два суди. А ми будемо оскаржувати, громада села буде оскаржувати. Ви це вправі робити. Однак якогось конкретного рішення на зустрічі прийнято не було. Вихід з ситуації сільський голова Верхньої Визниці вбачає у загальних зборах села. Я думаю, що по вирішенню цієї ситуації потрібно буде запросити або на збори, або на сесію до нас, або на збори села голову райдержадміністрації, голову районної ради, щоб якийсь цей забудовник Герей пояснив при них, що якісь гарантії дав, що буде іменно збудований там реабілітаційний центр, а ніякий інший для лікування дітей. Я думаю, лише таким чином це питання вирішиться. Тим не менше, підприємець, за його словами, вже не дуже налаштований на збори. Каже, що вже одного разу прийшов, а слова сказати не дали. Тим не менше, у кінці листопада прагне поїхати на бізнес-форум до Угорщини, де представить проект реабілітаційного центру. Ну і що цікаво, на адресу директора центру Русинки Карпатія надійшов лист з Міністерства закордонних справ України, у якому йдеться про те, що Міністерство закордонних справ вітає наміри створити міжнародний консорціум туристично-лікувального напрямку на базі центру реабілітації та рекреації Русинки Карпатія спільно з партнерами з Угорщини, Словаччини, Чехії та Польщі. МЗС зі свого боку готовий надати сприяння для презентації цього консорціуму у межах згаданих країн. До слова, питання реабілітаційного центру мають розглядати і на зустрічі прем'єрів Угорщини та України в Дебрецені 25 листопада цього року. Ну а наразі все впирається в рішення депутатів Верхньовизницької сільської ради. На цьому тижні в Кабінеті міністрів розповіли, коли мінімалка в 3200 почне впливати на субсидії. Зростання мінімальної заробітної плати з 1 січня наступного року почне впливати на розмір субсидій аж в сезоні 2018-2019 років. Як наголошується, підвищення мінімальної зарплати не вплине на розрахунок субсидій, які люди отримують цього року, оскільки до уваги беруться доходи за попередній 2015 рік. Більше того, в наступному опалювальному сезоні при розрахунку розміру субсидій ще будуть враховуватися і доходи за 2016 рік, йдеться у повідомленні. Ще 7 жовтня до телеканалу «М-студіо» зателефонували мешканці багатоповерхівок 174-176 по вулиці Ілони Зріні, що у Мукачеві. Знімальна група на місці події зустріла обурених людей, які скаржились на численні проблеми. Звернулись тоді вони і до міських чиновників, які пообіцяли зустрітись з місцевими, аби знайти шляхи вирішення проблеми. Що змінилося за місяць? Анна Тоут розкаже більше. Ви такого ще ніде не побачили. 23-24 дом, це несравненно з ними. От це 5-й етаж. У них там вообще не возможно, как они там живут, я не представляю. І у мене 5-й етаж, у нас у всіх тече. Пані Мар'яна тут проживає вже багато років. В цій квартирі мешкали батьки її чоловіка. Жінка розповідає, свекор все своє життя намагався достукатися до кабінетів міських чиновників, щоб ті відремонтували крівлю, яка вже тоді була аварійною. Однак результату так і не дочекався. Дід у нас ходив, писав постійно, і на прийоми, і писав письма. Йому казали, заплановано, буде зроблено, заплановано, буде зроблено. Ну, видите, як нам зробили. Не дочекався, помер. Зараз ви в руках тримаєте документи? Все документи, мала частина з того, що я різко знайшла.
Це мала частина, що йому обіцянки буде проведено у слідущому. Під час дощів у квартирі л'є як з відра. В тих місцях, де найбільше тече, жінка ставить посуд. А чоловік-інвалід Мар'яни Ровдич забирається на самісінький дах, щоб і там зливати воду. Незважаючи на те, що в родині двоє інвалідів, за комунальні послуги вони сплачують вчасно. І ТВ-сервісу ця родина за квартплату щомісяця сплачує більше 160 гривень. У нас всі послуги все виплачуємося. Кожен місяць. Заборгованості нема. А от сусідня квартира. Тут недавно зробили ремонт. Однак найменший дощ і стеля мокра. А що робити? От так хватаємо все. Дирки. Мокрі і щітки у під'їздах та старі електропроводки. А це може призвести до замикання і пожежі. В квартирах у людей сиро, а вода в під'їздах здірявує, як решето крівлі. Під час дощів тече аж до другого поверху. Осипається штукатурка. Тут все потребує ремонту. Ні біліться, ні убирається взагалі. А от пан Михайло вже 4 роки намагається також достукатися до кабінетів чиновників і почути не лише обіцянки. За власні кошти чоловік кілька років тому виготовив проект благоустрою цих будинків, в тому числі і внутрішнього двору біля будинків 174-176. Колишній міський голова Золтан Ленділ обіцяв, що все зроблять, навіть на всяк випадок, якщо будуть запитання. Залишив чоловіку свій мобільний номер. В результаті ні обіцяного, ні ремонту, ні приведеного до ладу двору люди так і не бачили по сьогодні. В 2012 году за свої деньги зробив проєкт, як требували. Со всеми инстанциями. Все согласились, а вовсе поныне там. Ладно, стечение обстоятельств и так далее. Начинается общее благоустройство. Ни у кого ни копейки долгов нету. Так что? Возникає вопрос. Эти не люди. Тож виходить наступне. Всюди у місті ремонтують внутрішньоквартальні проїзди, а до проблем окремих громадян нема ніякого діла. З того часу, як проходили зйомки, минув майже місяць. Весь цей час журналісти М-студіо намагались зустрітися із чиновниками Мукачівської міської влади. Заступник міського голови Едуард Барчій обіцяв, що прокоментує це питання. Однак навіть обіцяна зустріч з мешканцями так і не відбулася. Все закінчилося обіцянками. Дізнатися думку заступника міського голови ми так і не змогли, адже він не зміг прокоментувати цю ситуацію. А до людей відправили представників і ТВ-сервісу, які, за словами мешканців, прийшли, подивилися і пішли. Ніхто нічого. Один раз приїхали, були вони, сказали, що от ми вам зробимо під'їзди, але ви знайдіть робочих, а ми заплатимо. Но ми вам потім перезвонимо. І все, на цьому все закінчилось. Люди не розуміють, доки так буде тривати. Кажуть, що терпіти більше не збираються. І якщо влада надалі відшиватиме їх одними обіцянками, діятимуть радикально, навіть якщо доведеться протестувати. Везде зробили, душа радується на окружної. Тут, розумієте, так? Везде на Одеської. А у нас от це єдине. Інший дім із 30 домів в такому стані. Подібна ситуація і у мешканців будинку номер 24 на вулиці Окружній. Люди обурені, куди тільки не зверталися. І до ІТВ-сервісу, і у міськвиконком, і на урядову лінію. Але кажуть, віз і досі там. З кожною новою зливою стан квартир погіршується, а попереду зима. Дуже в нас протікає дах. Вже не знаю, що ставити. Тазики чи корита, чи вже вибирати ту ванну, що є в ванні. Чи що вже робити? Ну, в общем, покоротше, треба ремонт. Мешканець квартири пан Сергій навіть зателефонував на відкриту урядову лінію. Щоправда, уже втретє, після чого прийшла комісія, аби обстежити аварійний дах будинку. Прибігли з горисполкома, охак вроді обіцяли на низка до капітального ремонту заводити, бо то невозможно. Знімальна група таки побачила на даху працівників і ТВ-сервісу. ТВ-сервіс не робить капітальний ремонт. ТВ-сервіс робить лише поточний ремонт, що входить у квартирну плату, яку платять мешканці цього будинку. Ми попробуємо, зараз тут є одна квартира, де дуже в поганому стані дах, де тече квартира, попробуємо зробити це поточним ремонтом, закрити деякі місця, де дуже протікає квартира. Але капітальний ремонт робить управління міського господарства, не зможе у цьому році зробити, лише хіба в наступному році. На питання, коли ж буде капітальний ремонт даху, відповідає. Ми комісійно виходили сюди з представниками міської ради,
які казали, що в цьому році вони не встигають, просто не вистачає їм, ну, і коштів, і не знаю. В общем, не виходить в них, що в цьому році зробити тут капітальний ремонт. Дуже багато будинків, в яких є дахи в такому, ну, в жахливому стані. Він був включений в плани на цей рік, але чомусь не хватило в них коштів на це, щоб зробити. Тож, за словами пана Боднара, очевидно, нема коштів, аби відремонтувати аварійні дахи, які загрожують стану здоров'я та безпеці мукачівців. Тим часом на казначейських рахунках міської ради ще у вересні невикористаними були 50 мільйонів коштів міського бюджету, які сплатили ці ж самі жителі міста, платники податків. А ці гроші могли принести людям користь. Цими днями у Мукачеві проходив 18-й турнір з греко-римської боротьби серед юнаків пам'яті Михайла Токаря. Цього разу у турнірі взяли участь команди з 5 країн. Про кубок, який об'єднує спортсменів, дивіться далі. Уже 18-те стартував у Мукачеві міжнародний юнацький турнір з греко-римської боротьби пам'яті Михайла Токаря. Це наш перший президент, який є основателем Федерації греко-римської боротьби Закарпатської області. Його перше починання – це наш успіх, зв'язаний саме з ним. Під його руководством ми змогли об'єднитися в Закарпатті, зробити єдине ціле. Об'єднили Тячево, Хуст, Берегово, Виноградово, Мукачево. Про результати роботи Закарпатської федерації з греко-римської боротьби говорить досягнення спортсменів. Создалась дуже мощна коаліція, спортивна коаліція, в прямому сенсі, яка змогла заявити себе вже в 2000 році на чемпіонаті України серед кадетів. Ми зайняли друге місце командою Закарпатської області, програв одне очко всього Києву. Благодаря йому создався костяк. За 20 лет нашей секции, которая существовала в Закарпатской областной федерации, 17 участников мира и Европы. Из них у нас есть трехкратный чемпион Европы Вагойда Владимир, мастер спорта международного класса. Призер Европы Златкин Дмитрий, призер чемпионата мира среди студентов Кухта Александр. Ще много таких спортсменів, які зайняли 5-7 місце на чемпіонатах Європи і міра. Змагання користуються популярністю не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Так, цього року у відкритому турнірі беруть участь понад 200 спортсменів. Українську сторону представлятимуть, окрім закарпатців, борці з Київщини, Луганщини, Донеччини, а також Тернопільської, Рівненської та Львівських областей. За звання кращих змагаються команди із Молдови, Придністров'я, Румунії та Угорщини. Ми не вперше беремо участь у турнірі. Наша команда дуже любить сюди приїжджати. Дуже вдячний, що ми знову тут і маємо можливість позмагатися, адже рівень турніру високий. І ми ставимо для себе завдання перед чемпіонатом світу взяти участь у закарпатському турнірі. Парад спортсменів, гімн України. Так розпочалися у ДЮ США урочистості з нагоди відкриття 18-го турніру з греко-римської боротьби імені Михайла Токаря. Вшанували і пам'ять його засновника символічним покладанням квітів та хвилиною мовчання. На відкритті турніру присутні народний депутат Василь Петьовка, голова Мукачівської районної ради Іван Михайло, представники обласної, міської влади та інші гості. Побажати вам міцного здоров'я, щоб ви могли на цих кортах здобути перемогу. Але хто програє, нехай не переживає. Тому що ви на слідуючий раз можете знову прийти сюди і знову перемогти. Хочу висловити щирі слова подяки тим, хто займається даним видом спорту і підтримує цей вид. В Закарпатській області з 96 видів спорту греко-римська боротьба є в членах частині пріоритетних видів спорту. Я бажаю вам легких стартів і переможних фінішів. Ні Богу вам, ні пера. 20 суддів, з яких 7 міжнародної категорії, протягом 2 днів турніру беруть кращих з кращих. І, здавалось би, безпечне спалення опалого листя лише в нагоді для прибирання. Однак, насправді, загрожує воно викидом канцерогенів у повітря та наслідком небезпечних хвороб. Вже неодноразово наголошувалось на шкідливості та небезпечності речовин, що виділяються від тліючої сухої рослинності. Однак наших співвітчизників, судячи з усього, це турбує мало. Про небезпеку, яке несе спалення листя та що з ним робити, якщо не знищувати вогнем, наголошуємо ще раз. Яна Шершун розкаже більше. З настанням осені населення міст та сіл потерпає від диму та вогнищ, спричинених спаленням листя.
Неприємний запах у повітрі – не єдина проблема, з якою зіштовхуються громадяни. Є й серйозні наслідки, адже з димом у повітря виділяється велика кількість отруйних речовин. Радіонукліди – це є солі важких металів, таких, наприклад, небезпечних, як свинець, як ртуть. Це діоксидин, дуже потужний канцероген. Вся гадость, яка виділяється при згоранні опалого листя, пригнічує сльозову верхніх дихальних шляхів, і яка має бар'єрну функцію, яка протистоїть мікробам, вірусам. Відповідно, після вдихання такого коктейлю бар'єрна функція знижується, вона пригнічена, і людина більш підпадає під ризик захворювання гострими респіраторними захворюваннями, грипом. Тліюче листя є не менш небезпечним для здоров'я людини. Одна тона листя, що жевріє, виділяє понад 30 кілограмів оксиду вуглецю, який легко зв'язується з гемоглобіном крові і блокує доставку кисню до тканин організму. Виділяється дуже потужний канцероген бензпірен. Це одна з 5 самих сильних канцерогенних речовин, з якою стикається людство. Екологи також б'ють на сполох. Спалювання листя й трави веде до руйнації верхнього ґрунтово-рослинного покриву, адже безпосередньо вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. Знищення природного листяного покриву призводить до збільшення у 2-4 рази промерзання ґрунту. Здається так, що якщо ти спалив мусор, то він просто щез. Але ми повинні знати, що є закон збереження матерії. І що якщо воно згоріло, то воно нікуди не щезло. Просто всі ті залишки того сміття і мусору, вони перейшли в атмосферне повітря, потім в воду, в ґрунт і в кінці кінців в наш організм. Коли ми спалили суху траву, то спалили органічні рештки в самому ґрунті. 2 сантиметри чорнозему, вони формуються на протязі від 200 до 1000 років. І ми от за пару хвилин беремо і ліквідовуємо стільки органічних рештків, які потім не відновити, не те, що нашим дітям, нашим внукам не відновити. Громадяни також проти спалення листя. Те, що це небезпечно для здоров'я, розуміють абсолютно всі. Не можна палити. Обов'язково треба щось десь його, як вам казати, на перегній пускати. Ну, то десь його утилізувати якось, я не знаю, як мідобриво його можна використовувати. Не дозволяється спалювати, бо то все підніметься і так у нас загрязнено. Усе. Спалене листя дуже погано впливає на повітря. Люди цим дихають, і це погано впливає на організм, на легень, на взагалі на дихання. Альтернатив спалення листя є безліч. Головне бажання громадян, адже підпал найпростіший спосіб. Селяни можуть проводити компостування, тобто і це своєрідна технологія, там потрібні певні і знання. В органічному землеробстві метод, як називається, теплі грядки одуму. Що це собою являє? Це ви викопуєте таку, там, де буде грядка, траншею, і в ту траншею фактично засипаєте всі її харчові відходи, знов-таки листя із своїх дачних там ділянок чи пригородніх, дерева обрізані. Також можна і траву скошену, до речі, закривається потім шарово ґрунтом, накривається також травою. І фактично відбуваються процеси, котрі, можна сказати, що відбуваються в дикій природі. Вище згадані варіанти більше підходять для сільської місцевості, але в містах проблем зі спаленням листя не менше. Альтернативи є і тут. Комунальні підприємства, допустимо, не вирішили забирати, то варто його таке все-таки десь збирати окремо на окремих полігонах, наприклад, де також можна і їх компостувати, і воно буде джерелом для, наприклад, біогазу. Керуючись статтею 50 Конституції України, яка гарантує кожному безпечне для життя і здоров'я довкілля, кожен з нас має законне право боротися із спалами. Тому будь-який громадянин може звернутися з цього приводу в поліцію і вимагати притягнути порушника до відповідальності. І впродовження здорового способу життя в умовах сьогодення екологічна культура є запорукою розвитку та збереження людини і суспільства в цілому. А її формування має знаходитись на пріоритетних місцях у державній програмі навчання. Як відноситися до флори та фауни, навчали учнів Воловеччини, де спільними зусиллями відкрили екологічну стежку.
З метою більш широкого ознайомлення мешканців та гостей нашого краю з природою Карпат, працівники ДП «Воловецьке лісове господарство» спільно з воловецькою філією ЗОЕНС натуралістичної бази «Арніка» розробили маршрут екологічної стежки під назвою «Доскельного дуба». Він проходить по території Підполозянського та Нижньоворіцького лісництв і починається біля підніжжя відомої гори «Високий камінь» у селі Підполозя. Складність маршруту досить висока, то крутизна схилу до 40 градусів. Протяжність маршруту у нас 4 кілометри, тривалість приблизно 1.5 години. На початку підйому учасників сходження ознайомили з історією створення, розвитку та сучасного ведення лісового господарства на території Воловецького району. В маршруті передбачено декілька зупинок, на яких розміщена ознайомча інформація про флору та фауну екологічної стежки. Гості та учнівська молодь отримали немало інформації, що стосувалося особливостей регіону та його захисту. Мій регіон багатий дійсно на червонокнижні види рослин та тварин. Також з позиції природоохоронної роботи тут пам'ятка природи гора Високий Камінь. Гора Високий Камінь – ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення площею 22 гектари, де на кам'янистих осипах головного вододілу Східних Карпат на межі стику букових лісів з хвойними в природних умовах зростає релікт до льодовикового періоду дуб скельний. Вона є унікальна, тому що далі вже на північно-схід території не розростає дуб скельний, він є саме крайньою точкою. Нічим не відрізняється від дуба звичайного, крім того, що в нього коренева система іде декілька стрижневих коренів, тобто, щоб укріплюватися камінням і тим самим міцно, тому що тут є і вітровали, і буревії, тобто, щоб воно витримувало цю вітрову нагрузку. Тут же на стрімких виходах скельних порід зустрічаються окремі екзоти – дерева сосни звичайної та ще одного представника дольодовикового періоду – оксамиту амурського, який був введений у насадження працівниками Нижньоворіцького лісництва ще у 60-х роках минулого століття. Ми планували ще рекреаційний пункт розробити, у нас ще тут проростає бархат амурський. Але воно в стадії розробки. Я думаю, до кінця року ми налагодимо йти. Коркове дерево, можна сказати. М'ягеньке. Воно зав'язано із Амура. Учасники сходження, за їх словами, немало отримали від пізнавальної екскурсії і радо ділилися враженнями. Тут водяться саламандри. Ростуть підсніжники, що їх не можна зривати, тому що вони дуже рідкісні, занесені до Червоної книги. Що водяться ведмеді, рись. Робили багато селфі, вже, мабуть, більше, ніж треба. Добилися про кота кіт лісовий, про рись, саламандру. Дізналася багато різного про флору і фауну цієї екологічної стежки. За словами директора Воловецького лісового господарства, екологічна стежка взимку буде недоступна для відвідувачів через небезпечні нахили схилів в ході підйому. Таким видався цей тиждень на Закарпатті. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу каналу «М-студіо» за номером 067-311-72-77. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе Закарпаття. Тримайтесь і нехай все буде добре.